Народ, всім привіт! Доброго дня, сказати якось язик не повертається. Не у всіх він добрий. Як ви всі знаєте, вчора вечором на моє рідне місто рашистські гниди кидали ракети. Це вже не вперше. І надіюсь, що останнє, але, як показує практика, це неправда. Вони напали на місто мирне, де взагалі немає жодних воєнних дій, на місто, яке приймає сотні тисяч наших українських людей, які приїхали зі Сходу, дітей-сиріт, які приютила Західна Україна, яка допомагає їм знайти мирне небо, дах над головою, допомагає з їдою і так далі. Як бачите, від початку війни у мене кожного дня була надія, що не сьогодні, так завтра все закінчиться. На жаль, так не є. Скільки це все буде відбуватися, теж ніхто не знає. Але я вірю, що Україна переможе, і це буде дуже швидко, і скоро все закінчиться. Чому я вирішила записати то відео? Хтось скаже, що от війна йде від 24 лютого, і я мовчала. Ні, я не мовчала. Це дуже тяжко сприймається, як і всім нам. Просто я в свою чергу намагалася, і так, як і всі інші, тримати себе в руках, допомагати, чим можемо. Не можемо фізично, помагаємо морально, не можемо морально, помагаємо фізично і так далі. До чого це все веду? Волонтери. Хто такі волонтери і чому я це згадую? Як ви всі знаєте, я в Іспанії, тому ми тут намагаємося допомагати тим людям, які приїхали саме сюди, як біженці по тимчасовому захисту. Допомагаємо всім, чим можемо. Я не говорю тільки про себе, я говорю взагалі про людей, які дійсно витрачають і свій час дорогоцінний, і кошти. Відповідно, прийшовши з роботи, біжимо, відповідно, люди допомагають складати гуманітарну допомогу для України і так далі, жертвуючи часом, який би могли вони провести зі своїми дітьми, сім'ями і так далі. Отже, розкажу вам реальний випадок. Як ви знаєте, всі, хто сюди приїжджають, хто просить житло, хто не просить, відповідно, людям потрібно тут якби адаптовуватись. Відповідно, мало хто приїхав, знаючи іспанську мову. Добре, якщо володієте англійською, це вас ще може в деяких моментах спасати. Наш народ дуже був толерантний до того, якою мовою в нас спілкуються люди в Україні. Я сама працювала в українській компанії, в величезній компанії, в якій був напрямок спрямований дуже багато на російськомовного клієнта. І так, дуже багато людей, хто мене знає і хто там само працював, пам'ятають. Дуже багато було звернень, чому саме російська мова, а не тільки українська і так далі. Тим не менше, будь-які компанії, як ви знаєте, і до недавніх пір завжди намагались підлаштуватись і під російськомовного клієнта. Це було якби і з поваги, і, як кажуть, клієнт завжди правий і тому подібне. Я 5 років пропрацювала в такій компанії, 5 років, як тільки до мене зверталися російськомовні клієнти, я також переходила на російську мову. Хоча я в свій час я не застала вивчення російської мови ні в школі, ніде. Тому що я вже виросла в період незалежної України. Російську мову я вчила виключно сама, через те, що я дуже люблю читати. І, як ви знаєте, дуже багато книг є російською мовою, і таким чином я її вивчила. І я ніколи не була категоричною, там, ні, я не буду говорити такою мовою і так далі. Але, як практика показує, чомусь ті люди,
вони, живучи на території України, ніколи не хотіли перейти на українську мову з поваги до України, до українського народу. Чому маємо ми це робити? Я не є агітатор «Забудемо російську мову» і тому подібне. Я просто не розумію, чому так є. Чому народ, який приїжджає за кордон, в першу чергу починає говорити англійською мовою для того, щоб знайти комунікацію? Чому ціле життя, проживши в Україні, народ, навіть приїхавши зараз за кордон, не може слова сказати українською мовою? Не може, не хоче і так далі. Це дуже прикро. Це боляче. І це просто нереально пояснити, наприклад, навіть іспанським людям, чому так є. Тому кожен робить свої висновки. І якось так. Дуже багато людей на волонтерських засадах зголосились також допомагати нашим людям. Одні допомагають одягом, інші – їжею, ще інші прихистили їх у себе вдома і так далі, і тому подібне. І так само допомагають не тільки українська діаспора, а й іспанські люди. І от конкретний випадок наводжу. Як ви знаєте, для того, щоб вивчити мову, її треба вчити, для того треба ходити на курси і так далі, і тому подібне. Відповідно, дуже багато професорів, вчителів іспанської мови також безкоштовно, повністю безкоштовно витрачають свій час для того, щоб допомогти нашим людям. Так, це все робиться безкоштовно, ніхто їм за це не платить. І от один випадок. Зібрали клас наших українських людей, які нещодавно приїхали в Іспанію. Починається урок. Іспаномовна, іспанка веде урок і будь-якими методами намагається допомогти нашим людям розуміти ті чи інші слова і так далі. І як ви знаєте, хто ходив на будь-які курси, як відбувається навчання. Тобто вона не лише надає уроки іспанської мови, вона намагається ще в людей цікавитись, хто звідки приїхав і так далі. Тобто за допомогою перекладача комунікація йде. І як було прикро чути, коли вона говорить «Всім привіт! Скажіть, будь ласка, як буде ось це слово українською мовою?» І особи з цього класу говорять «Ні-ні, краще русіш говорити! Ви це серйозно?» Всі змовчали. Наш народ толерантний до багатьох речей, розуміючий. Звісно, професора мало що зрозуміла, чому русіш, а не по-українськи, тому що приїхали українці жити в Іспанію, просити прихисток від Росії, яка напала на Україну. Знову ж таки, вона знову веде урок, знову постає питання. Скажіть, будь ласка, а як буде по-українськи таке-то слово? Хто може перевести? І знову ж таки особи стають і кажуть «Мехор русіш!» Перепрошую, як за ціле життя, живучи в рідній країні, ви українську мову не вивчили? Приїхавши в Іспанію, ви зразу ж побігли вчити іспанську мову. Для того, щоб могли порозумітися, тому що ніхто з вами тут русіш говорити не буде. Як ви смієте? Як пояснити тій іспанці, чому русіш, а не по-українськи? Чому вона має для себе не розуміти, чому українці, які спасаються від Росії, хочуть далі говорити русіш? Так ви хоча б навчіться говорити це русіш, як воно буде правильно по-іспанськи. Народ, що діється не так? І що найприкріше, вже на це все закривали люди очі,
хто мовчав, хто про себе щось говорив і так далі. Останньою крапкою, коли тим особам було звернено зауваження, чому русиш, чому ти не хочеш сказати це слово для іспанки по-українськи, як воно буде звучати українською мовою. Це ж ваша мова, це ж наша Україна. І останньою краплею було від цієї особи звернення. Це все через вас, западенців. Тому і війна почалась, тому що ви, западенці, у всьому винні. І більше нема слів. Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти деяких осіб. Немає слів. Я думаю, та іспанка ще дуже довго буде пережовувати про себе, чому саме так. Тому що їй ніхто її не пояснив. Вона, я думаю, довго буде шукати інформацію, чому так, а не так. Все зрозуміло, що в Україні живе і російськомовний народ. Але, будь ласка, якщо вас іспанка питає, як буде це українською мовою, давайте говорити українською, а не русіш. Я дуже перепрошую, якщо я когось образила, або хтось це прийняв в свою сторону. Але хочу сказати одне, мовчати не можна. Мовчання також приводить до біди. Ми вже в цьому переконалися всі. Тому, зараз трошки заспокоївшись, я хочу що сказати. Якщо ви втікаєте від расистів в Європу, то поводьтесь по-європейськи. Якщо вам русіш ближче до серця, будь ласка, дорогу всі знають. Чемодан спакували і поїхали. Тому бажаю всім гарного дня, мирного неба і до скорого.